демонструватиму вам лаванду вузьколисну Манстед. Це вічнозелений ароматний чагарник широкої форми. Листя вузьке, сіро-зелене, квіти голубувато-фіолетові, більші, ніж у інших сортів лаванди. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Потребує захищених теплих місць та ґрунтів з невеликим вмістом вапна. Рекомендується для оформлення рабаток, доріжок та альпійських гірок. Придбати ламанду вузьколисну Манстед ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва «Будяк.нет». Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!